Пані Ірина з цигарками не товаришує, тому для відпочинку чи обіду обирає лише ті заклади, де не палять. Я сама не палю і якби здоровий за здоровий спосіб життя. Не дуже приємно сидіти в кафе, там, в ресторані, люди, які палять. Ну, якби неприємно дихати цим повітрям, тому я в будь-якому випадку за прийняття цього рішення. Один із тернопільських ресторанів тут не палять, така позиція закладу. Від цього кількість клієнтів, розповідає директор, не зменшується. Навпаки, тернополяни зараз більш свідомі і віддають перевагу закладам без тютюнового диму. Нас відвідують клієнти не тільки ті, що палять, але й ті, що не палять. До нас заходять батьки з дітками, до нас заходять люди похилого віку. І позиція ресторану їсти і палити одночасно – це не дуже добре. Я розумію, що обурення людей, тих, які палять, буде немале. І для них, звісно, це буде дуже такою строгою мірою, тому що люди звикли прийти, розслабитись, попалити, особливо в закладах, де випивають пиво, де фани дивляться футбол. Відповідно до нового закону, відтепер відповідальність нестимуть не лише курці, а й власники закладів харчування. За наявність попільничок або паління у ресторанах закон передбачає штраф від 1 до 10 тисяч гривень. Штрафуватимуть і самих курців. Спійманий за сигаретою у ресторані чи кафе заплатить штраф від 50 до 170 гривень. За повторне порушення – 340 гривень. Заборона куріння зараз в громадських місцях остаточно вже фактично вона карається штрафом. Люди, я думаю, і без цього вже більш усвідомлюють цю небезпеку куріння і пасивного, і активного. І я думаю, що все-таки куріння в таких місцях буде зменшено по-любому. І, скажімо, буде дуже приємно, навіть якщо наші громадяни проявлять свідомість. І дійсно, не тільки з боязні штрафу, а й з розуміння того, що все-таки здоров'я шкодить не тільки їхньому, але й оточуючих, перестануть курити. Працівники міліції обов'язково реагуватимуть на повідомлення людей про порушення. І наряди правоохоронців приїжджатимуть за місцем виклику. Будуть проводити і спеціальні рейди, а також раптові перевірки. За останні кілька років в Україні ухвалили низку законів, які обмежують можливість куріння. У вересні набув чинності закон про повну заборону реклами тютюну в Україні. У жовтні на пачках сигарет з'явилися фото наслідків куріння.